«О, Господи, чом же ти такий несправедливий, що не даєш нам, простим смертним, насолодитися витонченою, ретельно підготовленою помстою? Ось і йому, Іванові Богдановичу, лишилось одне єдине задоволення – стояти навколішках біля бездиханного Степанового тіла і нагло, але безсило, всміхатися в його широко розплющені, проте вже мертві зіниці. Ну, нічого, нічого. Він мертвий, а мертві, подейкують, віддають усе, що коїться на нашій грішній землі. Либонь, нікчемна Степанова душа, якою зараз опікуються відьми, чорти та інші пекельні завсідники, бачить муки свого старого батька, якого катують у далекій імперській в'язниці. Тож нехай мукаться, додасться до опіків одвічного полум'я, в якому його нечистий дух смажитиметься до віку. Богданович сумно зітхнув. Шкода все ж таки, що він не відібрав життя в Степана. Підвівся, обтрусив пил та бруд з колін, плюнув на холодний труп свого затятого ворога, а далі скочив на коня і поїхав своєю дорогою. Тепер лишалось привезти завтра на це місце одного зі шпигунів імператора Петра і сказати: «Ось він, особистий порученець з особливо таємних справ гетьмана Яна Мазепи. Як бачите, він мертвий. Тож про гетьманські таємниці нехай розповість його старий батько. Він не міг не чути посвяченим у справи зрадника синка». Не виключено, московити чимось нагородять Івана за вірність, адже обіцяли за голову Степана Раковича 500 червінців. От і буде, бодай, сяка така компенсація за пережите нині розчарування. Нічого, хай краще так, ніж зовсім ніяк. Глава 5. Стрілою через степ. Ваша милосте, що? Звісно, Паулю було дуже і дуже незручно звертатися з подібним запитанням до самого великого магістра, але й утриматись він теж не міг. Ваша милосте, скажіть, будь ласка, от що? Ви тільки-но обмовились, що вбивство свого ворога вважали колись єдиним достойним виходом з ситуації. Мабуть, я не надто добре зрозумів усю глибину думки вашої милості. Але тут юнак все-таки замовк, бо відчув, як невидима, але дуже рука залізною хваткою стискає його горло. Справді, коли взяти до уваги, що його запитання звернуто не до якоїсь пересічної людини, а до самого великого магістра, тоді, звісно. «Чом же ти замовк, мій маленький хробачок?» Паулю здалося, що пильний погляд принца зараз пробуравить його чоло у самісінькому центрі. Він весь зіщулився, але промовчав. «Отакої. Бачу, ти вже зрозумів, що відібрати у ворога життя – то надто легко. А от забрати у ворога все, що для нього найдорожче, і лишити при цьому серед живих, аби він, ошуканий, мучився цим щодня, щогодини, щохвилини – оце і є найжахливіша кара». «Так, ваша милосте», – на знак повної згоди юнак схилив голову. «Ну-ну, хробачок, не сумуй. Згадайно, що тоді, давно-давно і у зовсім іншій землі, я мислив так само, як зараз мислиш ти. Шкода, звісно, що я обрав найлегший, а відтак і найменш дієвий шлях для помсти. Звісно, ворог мій був таким саме дурником, як і я тодішній, і ти нинішній. Тобто він прагнув убити мене, от і все. Ну, хіба що трішечки помучити перед смертю. Але найбільше його фантазія та ненависть були абсолютно неспроможні». «Так, так, саме так». Граф посміхнувся трохи голосніше і з несподіваною радістю додав: «От бачиш, наша бесіда біля каміна виявилась корисною навіть для мене нинішнього.
бо зараз я з особливою чіткістю усвідомив, що головною моєю вадою тоді було невміння ненавидіти, як це не дивно звучить. Почувши таке і справді несподіване зізнання, Пауль не зміг утримати здивованого вигуку. «Ваше милосте!» «Саме так, Хробачок, саме так!» Губи принца скривилися в сухій презирливій посмішці, адже ненавидів я не так, тобто не тією мірою, що слід було ненавидіти ворога. Та й зрештою, абсолютно помилково обрав об'єкт для ненависті. Насправді, ненавидіти слід було зовсім інших людей і за зовсім, зовсім інші речі. Бо усі біди йшли не від колишнього мого товариша по навчанню, як мені вважалось на той час. І зовсім не він понівечив моє життя. Тобто він також був винен, але менше від інших. І побачивши в очах Пауля німе запитання, граф уточнив. Від тих, Хробачок, кому безпосередньо або ж через посередників намагалися прислужитись ми обидва. Бо і він, і я, грішна душа. Коротше, ми намагалися знищити одне одного за будь-яку ціну. Як і тисячі інших маленьких людисьок, от що було найнебезпечнішим. Отакі от невеселі думки. Після цих слів принц не ворушився так довго, що Пауль вже почав непокоїтися станом його здоров'я. А що, як раптом граф забувся наяву? Або ще гірше, якщо його шлях трафив. Та в останню мить, перед тим, як юнак остаточно впав у відчай, великий магістр солодко потягнувся, поправив теплий шотландський плед і мовив тихенько. «Правда дуже проста, Хробачок. Коли я гадав, що все скінчилося, насправді все лише розпочиналося. Так буває у житті, коли тобі ще й 20 не виповнилось, а все довкола зруйноване жахливою катастрофою, до якої ти сам устиг прикласти руку, хоча насамперед слід було прикладати думку. На жаль, я порозумнішав значно пізніше». А тоді виникла нова напружена пауза, щоправда, цього разу не тривала. Коротше, сталося так, що в моєму житті несподівано з'явився вчитель. Так само, як ваша милість, з'явились у житті всіх нас, таємних каменярів та учнів вашої милості. Нашої таємної ложі очі Пауля одразу ж спалахнули величезним ентузіазмом. «Ні, ні, трішечки не так», – ледь помітно всміхнувся принц. «Ви всі поприходили до мене добровільно, за власним вибором. Та на відміну від вас, я якраз жодного вибору не мав. Чому, ваша милосте?» «Бо полонені долю не обирають. Цей вибір роблять за них поневолювачі». Ранок 28 червня – 1709 року від Різдва Христового, неподалік Полтави. Ще півгодини тому над землею стелилися вологі пасма сивого туману, і добре роздивитись мертві тіла, якими було вкрите вчорашнє поле битви, було неможливо. Але нарешті промені вранішнього сонця розігнали навіть легкий серпанок, тож слід було розпочинати пошуки Степанового тіла. І вони рушили на пошуки. Іван Богданович попереду,
За ним двоє підпитих ще з вечора солдатів з ношами, щоб перетягнути труп зрадника до табору московитів. І один зі шпигунів позаду всіх. «Ей, казак, довго нам ще тут околачуватися?» З погано прихованою нетерплячістю запитав останній. «Нєт, недолго. Вон за тим горбочком». «Ну так давай, пошевелювайся», прикрикнув шпигун на солдатика, що поскознувся на чиїхось випущених кишках. «Так я ж, ваш благородь, молчать! Слушаюсь!» Іван потайки всміхнувся, відвернувшись в інший бік. Не дивно, що шпигун рознервувався. Ніч була теплою. Тіл небіжчиків та кінських трупів вистачало, тож у вологому повітрі вже почало розливатися не надто приємне амбре. Та що поробиш? Зарубаного особисто порученця з особливих питань потрібно було упізнати на місці, тому мисливець за шпигунами неохоче плентався за Іваном та солдатами, бредливо затуляючи ніс хусточкою. Така вже його паскудна робота. Хоча це вонидло ще сяк так. Це ще тільки одна єдина ніч минула. А от коли трупи пролежать ще пару діб, отоді смердіти почне. Лишається сподіватись, що вдень добре попрацюють слабосильні команди. Така вже штука – війна. Спочатку небезпека, потім бруд і лайно. А слава? А що таке слава? Хмарка гарматного диму, розпатлана легесеньким вітерцем і віднесена у небо. От що вона таке. Та ось четвірка шукачів оминула горбочок, і Богданович побачив ту саму картину, що й учора під вечір. «Хто ж насмілився полонити вашу милість?» – здивувався Пауль. Принц лише зітхнув. «Не забувай, хробачок, тоді я був ще зовсім молодим та зеленим, самопевненим юнаком. Не знав і сотої часточки з того, про що відаю зараз, і до того ж тяжко поранений. І ніхто не став захищати вашу милість? Я навіть сам себе не міг захистити, що вже казати про інших? І щоб якийсь покидьок, ворог вашої милості, Пауль ледь стримував гнів. «Ну-ну, хробачок, прибережи зайвий запал для більш корисних справ, аніж нікому непотрібний гнів», – холодно процідив граф. «До того ж мені поталанило, тобто тоді я думав так само, як і ти зараз, що потрапив до рук затятого ворога. Але ж вашу милість полонили». «Та я навіть уявити не міг, що то робилось для мого ж блага. Тобто ця людина знаходилась поруч із моєю сім'єю багато років поспіль, але я не знав і знати не хотів, хто вона така насправді, а також яку роль ще відіграє у моєму житті». Ранок 28 червня 1709 року від Різдва Христового, неподалік Полтави. Ну от ми й дійшли. Тільки-но Іван сказав все, як одразу ж пошкодував. Так, саме його труп зник невідомо куди. Дідько б його ухопив. А може і справді тут дідько втрутився? Бо хто ж іще, як не лихий? Ну і где ж тот предатель? Нетерпеливо спитав мисливець за шпигунами.
Іван же завмер на місці, заломивши шапку на бік і здивовано шкрибучи потилицю. Він не знав, що відповісти імперському мисливцю за шпигунами. Та й справді, що тут скажеш? Може, таки справді варто усе звалити на нечисту силу? Бо як іще викрутитися з несподіваної ситуації? Поза часом і простором. Для бідолашного Степана Раковича ця запекла битва перетворилась на справжнісінький жах. Смертельний його ворог Іван Богданович сидів на коні на пагорку зовсім неподалік і нахабно, глузливо всміхався, хвацько вперши руки в боки. При цьому, подумати тільки, навіть пальцем не поворухнув, щоб захищатися. Та й навіщо? Адже захищали його незліченні орди кінних драгунів і піших солдатів, котрі неслися назустріч Степанові нестримним потоком, здатним змести, безслідно злизати все, що тільки стане на їхньому шляху. Степан бився, скільки вистачило сил. Під ним було вбито півдюжини коней, але маючи надію прорватися якнайближче до ненависного вилупка Богдановича, він таки зміг добути сьомого. Тепер і сьомого коня вбито. Швиденько вибросившись з-під важкої туші, Степан скочив на ноги та перш за все оглянув поле битви. Чи не летить на нього хоч один вершник, якого можна було б вибити з сідла? Ні. На жаль, окрім недосяжного Івана Богдановича, на пагорку інших вершників щось не видно. Тільки піхотинці сунуть суцільною стіною. Ворожі солдати у блідозелених мундирах з перекушеними від люті пиками, з роззявленими ротами і завитими вусами. «Іване, Іване, сучий сину, я проб'юся до тебе, проб'юся, так і знай». А піхотинці все сунуть, і кожен намагається ткнути Степанові під ребра багнетом. Ракович хвацько рубав на всі боки, махав шабелькою ліворуч і праворуч, але потоку солдатів, здавалося, не було кінця. «Іване, Іване, ти від мене не сховаєшся ніколи, ні за що!» Вже гора трупів навкруг Степана досягла пояса, піднялась до грудей, а ворожі солдати все сунуть і сунуть, а він все продовжує відбивати удари багнетів закривавленим уламком шаблі. А може Богданович прагне зробити нечуване? Завалити, задушити його трупами піхотинців? Ах ти ж зраднику паскудний! Що собі надумав? Стривайно, зараз дістану тебе самого. Не припиняючи бійки, Степан спробував вилізти з вирви, що утворилась посеред гори трупів. Дертися нагору по слизьких від крові тілах справа нелегка, та ще й вороги при цьому атаку не припиняють. Але Ракович борсався, борсався і все ж поступово видерся з вирви. Похитуючись, розпрямився, здійняв до гори руки і заволав: «Іване, ось я, зараз же йду до тебе, готуйся, паскуднику, до наглої смерті». Та що це? Не перестаючи огидно всміхатись, Богданович і собі звів руки до гори. От тоді затрусилась, заходила на всі боки земля, переобтяжена вантажем мертвих людських тіл. А далі луснула вздовж і впоперек, та й почала просідати, всмоктуючи в себе і мертвих, і конаючих, і ще живих. І його, Степана Раковича, що всім серцем рвався вступити у двобій з Іваном Богдановичем, та чи встигне тепер? «Іване, Іване, це тобі не допоможе. Я от зараз...»
та все дужче трясеться земля, все швидше всмоктує тіла мертвих, конаючих і ще живих. І йому теж не вибратися з жахливої трясучої пастки посеред поля. А смертельний його ворог Іван Богданович сидить собі на конику на вершині пагорка і хоч би що, сидить, нагло, глузливо сміхається, та ще й руки у боки впер. Літо 1709 року від Різдва Христового, український степ. Трясіння землі несподівано перейшло у трясіння критої брички, що підскакувала на камінчиках та на вибоях під колесами. Дзеленчала кінська упряж, і якийсь незнайомий хрипкий голос час від часу покрикував «Но! Но!». Незнайомець, що та як Ракович не напружувався, але подай рукою поворухнути так і не зміг. Попри те, що біль та свербіння відчувалися по всьому тілу, воно, це кляте заслабле тіло, що від немічі перетворилось майже на труп, абсолютно не бажало підкорюватись ув'язненій у ньому душі. Що ж це коїться таке? І від безсилля та огиди до себе, такого безсило безпомічного, Степан тужливо застогнав. Одразу ж іззовні, з місця візника, почулося «Пру!». Бричку добряче трусонуло, але її брязкітливе хитання вмить припинилося. Степанові очі різонуло яскраве сонячне проміння, і віддалено знайомий картатий голос – спитав, «Що, молодий панич нарешті отямився? О-о, то є добре, добре!» Незважаючи на знесиленість та гудіння у хворій голові, Ракович напружився, аж зубами скрипнув, аби пригадати, де чув той картатий голос. Але поступово звикнувши до яскравого світла, Степан просто перед собою розрізнив чіткі сірі очі на худорлявому обличчі, кучеряву бороду та чорну ярмулку. «Мошка!» – намагався скрикнути він, та замість цього із занімілих губ злетіло лиш невиразне мугикання. «Так, це я, Мошка. Якщо ж буде на те ласка молодого панича, то нехай він зватиме мене Моше, як тільки зможе говорити знов. Що це ти верзеш, свиняче вухо? І що це з моїм язиком?» Хотів скрикнути Степан, але натомість лише застогнав. «Вейз мір, Боже мій! Нехай молодий панич не хвилюється», – всміхнувся єврей, зглянувшись на його зусилля. «Так діє особливий трав'яний настій, що я давав пити молодому паничеві. Настоянка полегшує страждання пораненого, але в той же час не тільки дозволяє заснути, а й наводить на тіло заціпеніння. Це спеціальні такі ліки. О!» Почувши це, Степан напружився щосили, намагаючись гаркнути. «Ти що, отруїв мене, треклятий жидюго?» І покликати когось на допомогу. Та хто ж почує нерозбірливе слабеньке мугикання? Щоб там не замислив Мошка, але він дуже стурбувався, побачивши марні потуги молодого Раковича, одразу схопив його обома руками за голову, почав плескати долонями по щоках і примовляти. «Нехай молодий панич –
не прогнівається на мене, та все це робиться задля його ж блага. Молодому паничеві краще спокійно полежати у возі на ряднині, доки Моше відвезе його куди слід. Прошу молодого панича змиритися з цим, бо здоров'я в ньому не лишилося навіть на ламаний шелях. Тому все, що робить Моше, це все для його ж блага, тільки для його блага. Степан продовжив безпорадно мугикати. Він переривчасто дихав і закочував очі. Зваживши на таку поведінку, Мошка посунувся трохи убік, розкидав якесь ганчір'я, витягнув звідти ретельно заткнутий жбан, відкоркував його і налив у невеличкий кухлик трохи світло-брунатної рідини. Нехай молодий панич вип'є це, йому одразу полегшає. Не зводячи з кухлика вирячених очей, Степан відчайдушно мугикнув. «Це тільки й виключно для блага молодого панича. Прошу», – наполягав Мошка. Степан щосили зціпив зуби і відчайдушно засичав крізь них. Мовляв, «Давай, ну, спробуй». Але він явно недооцінив єврея, бо той миттю затиснув і ніс, і рот безпомічного пораненого. А коли Ракович почав задихатися, відпустив руку. Степан одразу широко відкрив вуста, намагаючись ковтнути повітря. Та клятий Мошка скористався цим і перехилив вміст кухлика йому до рота. Мало не захлинувшись, але все ж проковтнувши зілля, поранений відчайдушно кахикнув, та єврей рвучко підняв його тулуб, майже посадив у бричці. Різкий рух полум'ям розкотився по всіх закутках тіла, і тільки-но Степан встиг здивуватися кількості болючих ран, у яких відлунювало те внутрішнє полум'я, як раптом побачив, що вдягнений він не у звичні сердюцькі строї, а у чорний єврейський каптан. Хотів гнівно крикнути: «Ти що, пограбував мене, мародере клятий?» Але знов-таки невиразно застогнав. «Ну-ну, все гаразд. Усе йде дуже-дуже добре», – заспокоїв його Мошка. «Вей змір! Нехай молодий панич заспокоїться і трохи поспить, а Моше тим часом візьме вішки в руки. Вже час їхати, бо нас можуть наздогнати, тож молодому паничеві краще не заважати мені правити кіньми». Останні слова Мошки розчинилися у ватяній пітьмі, що раптом почала звідусіль насуватися на Степана. Попри його побоювання, питво мало приємний, м'ятно-солодкий присмак і справді подіяло заспокійливо. Останні слова єврея збурили у Степановій душі безліч запитань. Насамперед йому кортіло дізнатися, чим завершилась битва між шведами та московитами. Чи насправді був відхід шведів? Панічною втечею з поля бою чи всього лише тактичним маневром? Що сталося з його господарем, з гетьманом Яном Мазепою? Що з його товаришами-сердюками? Куди усі вони поділися? І нарешті, чому цей єврей Мошка везе його у своїй бричці? І куди, власне, везе? Але чорна ватяна пітьма остаточно заволоділа його розумом, тож численні запитання лишились, принаймні, поки що без відповіді. Вони тільки матеріалізувалися в довгий в'язкий сон мару. Куди не кинь оком, від заходу до сходу, від півдня до півночі,
Всюди земля рівна-рівна, без єдиної гірочки чи пагорка. Ніде немає ані деревця, ані кущика. Всюди тільки чорна земля, вкрита чорною, немов би погорілою стернею і травою. Вітер ганяє туди-сюди хмари сивого попелу та брудного пороху. І посередині цього безрадісного, чорно-горілого степу невеличкий натовп із декількох десятків людських фігурок. У центрі натовпу стоїть, опустившись на коліна і низько схиливши сиву голову, сам ясновельможний гетьман Ян Мазепа. Довкола нього збилися вірні сердюки, вони теж похмуро схилили голови, зім'явши в руках смужкові шапки. Далі за сердюками якісь у більшості свої незнайомі люди. Втім, між ними трапляються і старі добрі знайомі, чи то сусіди з Прилуг, чи колишні співучні з Києво-Могилянської академії, але всі однаково похмурі та мовчазні. Степан повільно, неквапом підходить то до одного, то до іншого і вітається, якщо чоловік знайомий. Але ніхто не відповідає на його привітання. Всі, і знайомі, і незнайомці, поглядають на нього скоса, немоби на чужинця якогось. Нарешті Степан опиняється поруч із гетьманом і вітається з ним. «Доброго здоров'я, ясновельможний мій пане гетьмане!» «Здоров був, чоловіче, якщо не жартуєш», – відповідає Ян Мазепа, не відриваючи погляду від вкритої чорною стернею землі. «Чи впізнали мене хоча б ви, мій пане?» – питає далі юнак. «Ні, не впізнав», – відповідає гетьман. «А чому це мушу впізнавати тебе?» «Бо то я, Степан Ракович, вірний ваш сердюк». «Ні», – заперечно хитає головою Мазепа, – «ти не мій сердюк. Його тіло вже прийняла чорна земля». «Саме Степана Раковича ми тільки-но поховали, і от зараз прощаємось із нашим товаришем». «Що?» – від переляку бідолашний Степан здатен вимовити лише оце єдине слово. «А он до він? Дивись-но, сам». Гетьман вказує рукою на землю перед собою, і впавши, як підкошений, Степан бачить, немов би з високої-високої дзвіниці, але ж глибоко під землею, три відкриті домовини. Дивиться на ліву домовину, і серце холоне від болю. Бо лежить там Гелена Капля, нещасна його наречена, збезчещена і вбита ворожими солдатами. Лежить у такому ж вигляді, як її подейкують знайшли, напівроздягнена, у роздертому лахмітті, зі страшними синцями на синювато-білім тілі, та з розкроєною головою. Який сором, який жах! Дивиться Степан на праву домовину і аж дихання перехоплює, бо у тій домовині його батько, старий прилуцький сотник Ракович. Причому лежить він не горілиць, а чомусь долілиць. Шкіра на його ногах почервоніла і облупилася. Замість п'ят – тільки чорні вуглики. Руки розкидані так, що за край труни розвішувались, бо всі суглоби вмілим катом вивернуті. Уздовж всієї спини вузенькі смужки шкіри зідрані, на ранах кров запеклася, і голова теж якось дивно вивернута. «А чому батько мій долілиць покладений?» – питає Степан Ракович гетьмана. «Бо інакше не можна. В нього і половина ребер видерта, і серце козацьке теж», – сумовито каже Ян Мазепа. «Немає сил на те дивитись. Але чому ти кажеш, що це нібито твій батько?» «Як це чому?» – дивується Степан. «Бо я син його єдиний». «Тобто Степан Ракович?» «Так, то я. А хіба ж ваша милість не впізнають вірного свого слугу?» «Ні». «Чому?» «Бо Степан Ракович, он він».
При цьому вказує гетьман на середню домовину. А там, Господи Боже Всемогутній, адже у домовині тій лежить він сам, гетьманський сердюк у повному вбранні і зі зламаною шабелькою в посинілих руках. А ще глибше під його домовиною ворожі драгуни та солдати, життя яких він забрав в останньому своєму бою. «Не може бути, не може бути», немов зачарований, повторює Степан. І навіть мертвий батько теж хрипить, щосили намагаючись повернути голову. Хто він такий? Як це хто? Перелякано белькоче Степан. Та цієї миті нарешті оглядає себе, починає також вдивлятись у своє відзеркалення у чорній-чорній глибині підземного озера, що сховало свої мертві води на незмірній глибині. І з подивом бачить, що він – то зовсім не він, а якийсь худющий кістяк, обтягнутий блідою шкірою та ще й одягнений у єврейський каптан з ярмолкою на голові, з величезними пергаментними сувоями в руках. «Це ж я, Степан Ракович!» – перелякано кричить він, роняє пергаментні сувої і падає на коліна. Та цієї ж миті небіжчик у центральній домовині, себто він сам, теж розплющує мертві очі, простягає до нього, до земного, мертву руку і повільно промовляє: «Ні, ти – це не я, бо я загинув у славетній битві між шведами та московитами року 1709-го від Різдва Христового, а ти – самозванець, ти – бозна що! Ти, тінь моя, зрадник, зрадник, зрадник». Тут раптом з'являється Мошка зі своїми одноплемінниками. Всі вони кривляються, підстрибують і, витанцьовуючи дивний танок, поступово оточують Степана. Потім хапають його попід руки та, попри шалений спротив юнака, примушують його теж танцювати, підстрибувати і кружляти разом із ними. І уводять все далі й далі від його господаря, гетьмана Яна Мазепи, все далі від товаришів сердюків, від юрби інших знайомих та незнайомих людей, від трьох домовин, у яких лежать Гелена Капля, старий його батько, та й він сам у вигляді сердюка. Ведуть до небокраю, уводять аж за небокрай. Бричку трусонуло так, що жахливе марення миттю відлетіло від Степана, і перед очима юнака знов з'явився невеличкий шматочок реальності – грубе, темно-сіре від пилюки рядно-пологу. На його тихий стогін Мошка відреагував миттєво. «Молодий панич прокинувся? Ой, вейзмір, вейзмір! Краще б молодий панич спав собі, та й спав, бо зараз нас дехто наздоганяє. Я гадав, нам вдасться утекти, та де там? Але то нічого, все минеться. Недарма ж кажуть: гам зелетойв, все, що робиться, на краще. Нехай тільки молодий панич лежить собі тихесенько, мовчки, і все буде добре, все буде добре». З просоння Ракович не второпав одразу, кому ж це може бути потрібно – єврейську бричку наздоганяти. Тим паче він і досі не розумів, куди і навіщо везе його Мошка, і чому саме Мошка, а не хтось інший, адже в батька, здається, служників вистачає. Та недовго Степанові довелося мучитись
цими запитаннями, бо спочатку здалеку і нерозбірливо, а потім все ближче, почали долинати дедалі голосніші вигуки. «Стой! Стой!» Нехай молоді панич не хвилюються, вже вкотре пробурмотів Мошка, як крики пролунали зовсім поруч. «Стой! Стоять! Пру!» Заіржали коні, задзеленчала збруя, бричку знов добряче трусонуло, і незнайомий голос гукнув до Мошки. «Ах ти, жидюга проклятий! По какому праву ти, сатанинское отродье, посмел удирать от нас, точно заяц от лисицы? А? Отвечать!» Роздираючи повітря, свиснула нагайка. Мошка аж верескнув від болю і миттю заголосив. Ваша милость, да не прогнівається ваша милость на недостойного его высочайшего внимания презренного жида. Новий свист нагайки, знов жахливе верещання Мошки, знов суворий, тепер уже короткий рик. «На! Ваша милость, весь мир, я не остановился лишь за тем, чтобы не причинять никакого возможного вреда вашей милости и его спутникам, а также перелякані зойки бідолашного єврея зупинив голосний розкотистий регіт. А Степан із розчаруванням подумав, і що це за супутника мені Бог послав? Це ж боягуз, яких іще пошукати треба. Та такий продасть не те, що за 30 срібників, за 3 мідяки. О, Господи, Господи! Не дай лиш загинути козацькій душі від рук безжальних переслідувачів, що нас наздогнали. Між тим, нареготавшись досхочу, невидимий московит спитав насмішкувато: «Ну і чим же ти, свинячий отродє, собрався навредіть нам?» «Я? Я і собирався навредіть вашій милості». «Ой, вей! Да что это такое, ваша милость, говорить изволит? Я и вдруг навредить?» «Да как же так?» – здивувався другий голос, що належав очевидно. «А? Що?» Миттю сполошились невидимі зарядна московити. «Ану, сказывай, харя ти поросяча, хто это там у тебя?» «Так я ж, ваша милость, сказывай сей же час, чорт рогатый, сказывай, не то...» «Весь мир, дайте же презренному жиду поведать вашей милости, ну...» Там лежит Хаим, син моего меньшего брата. Якби Степан мав сили та здоров'я, то неодмінно плюнув би від розчарування та образи. Ще пак, подумати тільки, назвати його сином молодшого брата Мошки. Його гетьманського Сердюка, єдиного сина прилуцького сотника Раковича. «Ну... И какого ж нечистого ты, дьявольское отродье, удирал от нас вместе с пархатым твоим племянником, а? Так я ж... Ну? Так я ж только заради вашей милости и его высокочтимых спутников. Как это заради нас? Ты что, ль, смеешься над нами, а? Издеваешься? Не извольте гневаться, ваша милость. А ну-ка... Покаж нам своего племянника, ну? Чиясь тінь миттю виросла на рядні пологу брички. Степан хоч і перебував під дією трав'яної настоянки,
а відтак був зовсім безпомічним і безпорадним. Подумки вирішив, що при першій ліпшій нагоді, тільки-но скінчиться вплив дурману, треба буде накинутись на московитів. Звісно, якщо вони повезуть його із собою, а не вб'ють тут же, на місці. Але тільки-но юнак встиг це подумати, як вуха різанув страшенний крик мошки, що одразу перейшов у нестерпний для людського вуха виск. «Нєт! Нєт!» Судячи з передзвону кінської збруї, шаленого іржання та тупотіння, коні московитів дуже злякалися цього вищання. Одразу ж один з переслідувачів гаркнув на єврея. «Ану, заткні пасть, окаянний, заткні пасть, не то я тя щас саблі. Пусть ваша милость не изволит». «Молчать!» «Слушаюсь, ваша милость». «Что вяжишь, точно твой Боров, под ножом? Потому что вашей милости ни в коем разе нельзя туда заглядывать». «Это еще почему?» «Так ведь для блага вашей милости. Ты будешь, наконец, говорить или нет?» «Буду, ваша милость, буду». «Ну?» «То Хаим лежит». «Ну?» «Сын брата моего меньшего». «Это мы уже слышали». «А чего на него смотреть нельзя? Ты, кобылячья голова». «Потому что он, ой, вей». «Ну?» «Так у моего же Хаима проказа, ваша милость». «Як?» «Що це він верзе?» – здивувався Степан. Затьмарений хворобою та трав'яною настойкою розум не встиг оцінити хитрого виверту, до якого вдався мошка. Та нове кінське іржання, зеленчання збруї і перелякані голоси московитів довели, що вони то чудово зрозуміли слова єврея. «Ах ти ж напасть какая! Господи Ісусі, спаси і сохрани! Свят, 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 свят!» – долинуло іззовні. Втім, переслідувачі швидко отямились, якщо судити за наступною брутальною лайкою та розлюченим вигуком одного з них. «Так чого ж ти, свинья шелудивая, сразу не сказав нам всього? Я от те...» «Так ваша милость мне ведь и сказать-то ничего толком не дали». «Ядьте!» «А ну погодь!» Уже значно тихіше та спокійніше мовив інший московит. «Дай-ка лучше уберемся от проклятого жидовина с прокаженным его племяшем по-добру, по-здорову». «Я ему...» Все не вгамовувався перший. А третій несподівано запропонував. «А що, може статися, порубаємо їх обоїх, свиней этих пархатих? Сей же час вот на этом самом месте, да і спалим вместе з проклятущей їх брічкою, а? Давай, давай». Схоже, першому московиту така ідея сподобалась. Степан внутрішньо весь зіщулився від переляку, приготувавшись до найгіршого. Але другий переслідувач радісно вигукнув. «Ні, погодьте, погодьте. Я тут такое удумав». «Що?» «А вот что. Отпустим этот шарабан, пущай себе едут». «Ну?» «А вот тебе и ну, баранки гну. Куди они едут? Ты-то знаешь?» «Нет», розубився московит. «Вот то-то же, что нет. И я не знаю». І з цими словами московит суворо звернувся до мошки. «Жидовин, а, жидовин? Отвечай нам сей же час. Кудить ви путь держите то?» Степан притамував дихання, намагаючись не пропустити ані слова. «Так прямо ж і їдем себе, ваша милость». У відповідь московити вибухнули презирливим реготом. «Га! Го! Вот уж насмішил, так насмішил. Ну до чого же глуп этот жид? Ми видим, що
Прямо? А вот куди это, а? Да прямо во владение султана. Ой, вей, там есть наш лекарь, а он такой знаменитый, какой знаменитый. Да будет известно вашей милости, что только этот лекарь и может вылечить несчастного моего Хаима. Да плевать мне. Ця ідея дуже сподобалась двом іншим московитам, і вони заходилися повторювати. Ага, ага, точно так. Пущай везуть проказу басурманам. От так подарочок окаянним буде. Як раптом один з них схаменувся. А ну погодь. Чого? Погодь, говорю. Это ж они скачуть акурат туди, куди мятежник тот удрал, окаянний Мазепа. Ну и? Вот те и ну. Чего? Баранки гну. А может статься они с окаянным гетманом, да вдруг и заодно, а? Вже вкотре за час ідіотичного цього допиту Ракович відчув повну свою безпорадність та огидну безпомічність. Якби ж тільки він не був поранений, або ж якби клятий мошка хоча б не напував його чаклунським своїм зіллям. Утім, все знов-таки вирішилось на їхню користь, бо котрийсь із переслідувачів просто розреготався. Ну і що, когда они с Мазепой тем заодно? А пущай они проказу свою не только султану в подарочек привезут, а и гетману тому, і його дружку-приятелю Карлу Шведському. Така пропозиція вже остаточно розвеселила його товаришів. Нареготавшись до схочу, вони на прощання шмагнули нагайками і самого мошку, і його коней. Тож бричка полетіла, немов стріла. Десь із півгодини їхали мовчки. Нарешті єврей зупинив екіпаж, зазирнув під рядно і весело гукнув до Степана. «Ну що, як почувається молодий панич, га?» У відповідь Ракович лише тихенько мугикнув. «От і добре, от і добре», – посміхнувся мошка, хоча одразу ж скривився, почухавши спину. «Ой, вей змір! І що то за люди такі?» Тільки щось їм не до вподоби. Одразу ж за нагайку хапаються. Гевулт. Караул. Либонь всю спину сполосували бідолашному Моше. Та то пусте, загоїться. Тим паче Моше навмисно одразу три каптани натягнув. Тоді не так боляче, коли по спині лупцюють. Головне, щоб хорти ці молодого панича не побачили, бо тоді не тільки зі спини шкуру спустять, а й... У Степановій голові одночасно вертілись десятки запитань, тож він пильно і водночас благально дивився на старого єврея. Либонь мошка щось відчув у його погляді, бо одразу ж замовк, немов би язика проковтнувши, і теж невідривно дивився в обличчя пораненого пильними сірими очима. Нарешті ж мовив. Ну, гаразд, гаразд. Моше все розповість молодому паничеві, тільки потім, потім, як від'їдемо подалі від скажених тих московитів. Бо ще довго, ой, вей, дуже, дуже довго нам гнати коней, бо кінця краю цьому степу ще не видно. А тому нехай молодий панич вип'є ще трохи зілля і поспить, бо молодому паничеві треба щонайбільше спати,
щонайменше рухатись, інакше молодий панич Вейзмір не одужає ніколи і помре. Ой, вей! Знов перед обличчям Степана з'явився кухлик із трав'яною настоянкою. Протестуючи, він замугикав, закотив очі під лоба. «Що таке? Ну що таке?» – з м'яким докором, немов би до маленького неслуха звернувся Мошка до юнака. «Ой, вей! Хіба ж Моше бажає отруїти молодого панича? Хіба молодий панич уже не пив неодноразово з рук Моше, що от зараз не хоче знов випити?» Ракович вперто закотив очі. «Вейзмір! Вейзмір! Якщо Моше пообіцяв молодому паничеві розповісти все, отже, розповість. Обов'язково. Тільки коли від'їдемо від московитів подалі. Тому нехай молодий панич п'є і спить. П'є і спить. Ну ж бо». Кухлик прохально брязкнув об зуби Степана, і він нарешті здався. Розціпив щелепи і слухняно проковтнув зілля. «От і добре, от і добре», – зрадів єврей. «Молодий панич може заспокоїтись, бо Моше подбає про нього. Добре подбає заради непорушного слова, даного батькові молодого панича. Тільки-но Степан встиг подумати, а що б це батькові брати непорушне слово з нечестивого жида? Навіщо просити дбати про мене саме його? Тут щось незрозуміле. Як приємна розслабляюча втома пуховою периною огорнула його змучене зранене тіло, і чорна ватяна пітьма знов заволоділа розумом. Як і минулого разу, з чорної пітьми проступила така сама чорна земля, від краю до краю неба вкрита чорною горілою стернею. Посеред цієї похмурої пустелі стоять три трони, два великі, третій зовсім малесенький. Бачить Степан, на двох великих тронах сидять два здоровезних чорти. Огідні чорти не просто сидять на своїх тронах, а грають якусь дивакувату огидну гру. Беруть по черзі порожню діжку, трусять її щосили, перевертають і звідти випадають людські черепи. Щоразу кожен з чортів викидає з діжки різну кількість черепів, і зовсім незрозуміло, чому їх випадає один чи два, півдюжини або півсотні. Зрозуміло одне. Пекельні створіння змагаються, хто з них назбирає більшу купу мертвих голів. Кожен нагріб уже порядно, проте, судячи з азартного запалу гравців, змагання тільки-но розпочалося. Степан прямує до дивних гравців і чим ближче підходить, тим ясніше бачить, наскільки він мізерний у порівнянні з пекельними мешканцями. Але чортів це ані трошки не бентежить. Тільки-но юнак наближається до їхніх тронів, як обидва вони починають громоподібно ревти. «Го-го! Ось він той, хто не втримався. Ось він найбільший бовдур в усьому піднебесі. Нумо, йди сюди! Приєднуйся до нас!» «Навіщо я вам?» – кричить переляканий Степан. «Будеш ставкою у нашій грі, нашим призом!» Гукають чорти та радісно рохкають, немовби справжнісінькі свині. «Яким іще призом?» – обурюється Ракович. «Не хочу і не буду. Хоч лусніть!»
кляті. «Це ти в нас зараз луснеш, байстрюче!» – кричать чорти і починають ловити його. «Ні, ні!» – кричить переляканий Степан, намагаючись утекти від неминучої чортячої розправи. «Та що нам твоє «ні»?» – регочуть чорти і намагаються накрити його важелезними долонями, а потім і черепами, вихопленими з тієї купи, що ближча до кожного. А черепи ті, треба сказати, такі здоровезні, що не тільки людину, цілу коняку накриють. Та чого там? Вершника разом із конем теж вмістити можуть. Бігає отак Степан, бігає, аж нарешті один з чортів як гепне черепом. Аж чорна горіла земля здригнулась від удару. Впав юнак, лежить і чекає мовчки, що ж далі буде. А дідько відкидає череп назад, на купу, хапає Раковича за комір, свитки двома товстими когтистими цурпалками, що в нього на руках замість пальців, та й до самого обличчя підносить. Перелякався Степан, а в чорта замість носа огидне свиняче рило, а вже смердить від нього. А дідько кривиться в усмішці, рота роззявляє, от-от з'їсть, проковтне разом з одягом, волоссям, шкірою та кісточками. Навіть виплюнути буде нічого. Але все минулося, поки що принаймні. Дідько тільки зарохкав самовдоволено, та й вкинув Степана до величезної полив'яної миски, що стояла позаду порожнього трону. «Сиди тут, потім з тобою розберемось». Чорти далі собі грають, а Ракович по дну миски бігає, шукаючи способу, як звідти вибратись. Шукав він, шукав, та й помітив на дні миски тріщину. Підбіг до неї, та як устрибне униз, раптом із цього щось таки вийде. І справді вийшло, бо провалився Степан аж попід землю, а там коридор земляний. Довгий-придовгий, тільки світло наприкінці коридору виграває. Жовтогарячі відблиски по стінках тунелю, немов навіжені, скачуть. Побіг Гракович на те світло. А що іще робити? Тільки-но вискочив юнак з підземного ходу, як одразу пошкодував, що вискочив, бо вилетів у неглибоку, але довгу яругу, а там стоять два інших пекельних створіння – у десятеро більше від тих чортів, котрі упіймали його черепом, і такі вже бридкі, що й описати неможливо. В кожного створіння по чотири ноги та по вісім рук, у кожного на голові цілий ліс рогів, немовби волосів. І займаються ті створіння тим, що двома парами рук швидко-швиденько смикають за тонюсінькі ниточки-мотузочки на кінці яких прив'язані перші два чорти, а двома іншими парами рук по черзі підгрібають, підсипають чортам до діжок, якими ті бавляться, цілі пригорші тих самих черепів, одним з яких було упіймано Степана. По черзі то одному, то другому чорту менше чи більше черепів підсипають дивостворіння, але так, щоб ні один з чортів не брав гору в змаганні, а щоб весь час між ними трималися нічия. І цим диво створіння дуже веселяться, бавляться, аж регочуть. Але Ракович зовсім не до сміху. Тільки-но спробував втекти від них, більших пекельних істот, як вони його знов-таки схопили, маючи по чотири пари рук. Зробити це було не так уже й важко, та вкинути до величезного глека, що стояв позаду них. Ревонувши при цьому «Хо-хо! Буде нам з тебе забавка, як управляти цими йолопами набридне!» Влетів Степан до глека, почав падати.
А вона слизька, брудна і смердить так огидно. Але ж вибрався нарешті на рівне місце, де все виблискує тьмяно-червоним. І тут побачив таке, чого краще б ніколи у житті не бачити зовсім, бо на цім місці стояв не хто інший, як сам пекельний князь. Стоїть він весь у червоне полум'я вдягнений, чорним димом підперезаний. Дивиться на те, як пекельні створіння бавляться тим, що примушують двох чортів гратися горами людських черепів, і відчайдушно регоче. А побачивши Степана, що закляк біля його величезних ніг, кожна з яких була товстіша від п'яти найтовстіших дубів, зв'язаних докупи, підхопив небораку на гігантську долоню, більшу за найбільший майдан, коли-небудь бачений Раковичем, і як розрегочиться просто йому в обличчя. «Гей, комашко нікчемна! І ти, гордій, вважав себе розумною людиною? Та ти ж не бачиш далі свого носа! Ти ж занапастив і своє життя, і життя своїх близьких, і навіть не второпав, чия воля керувала і продовжує керувати тобою. Комашка ти, комашка без мозка. От зараз як вб'ю тебе, і як лясне іншою долоною по тій, на якій завмер безпорадний чоловічок». На цім місці прокинувся Степан, і якби не перебував під впливом зілля, що їм регулярно напував його мошка, то, мабуть, зірвався би з місця та дременув просто у степ, біг би світ за очі, доки не впав би зовсім знесилений. А так тільки ледь-ледь здригнувся і тихесенько застогнав. Єврей одразу ж зреагував на той стогін, відкинув розсвічену відблисками полум'я ряднину, і Ракович побачив, що довкола темна-темна літня ніч, що за пологу на нього дивляться лише розсипи величезних яскравих зірок, та ще мошка, який миттю підбіг до хворого, покинувши розкладене поруч багаття. «О, молодий панич довго-довго спав, але нарешті все ж прокинувся. Це добре, дуже добре», – радісно забубонів єврей, заглядаючи Степанові в обличчя. «Бачу по очах молодого панича, що йому вже краще, що він починає одужувати від отриманих у битві поранень. Ще тиждень, хоча б один тиждень молодому паничеві попити настоянку, і вона йому більше не знадобиться, бо молодий панич одужає остаточно». «А що молодий панич опритомнів саме зараз, то це теж добре, бо Моше зможе обробити та перев'язати рани молодого панича, не ризикуючи його розбудити. Еге ж, добре». Мошка кивнув, поправив чорну ярмолку і потягнувся до ганчір'я, під яким зберігався жбан із лікарською настоянкою. Проте Ракович застогнав, замугикав, щосили намагаючись вимовити бодай слово. «Молодого панича щось непокоїть?» – єврей одразу ж повернувся до Степана. В руках у нього був не жбан, а скринька з півдюжиною горщичків, від яких тягнуло різкими трав'яними ароматами та невеличкі сувої ляної тканини. «Невже рани знов відкрилися? Не може того бути!» Мошка спритно задер Степанові сорочку і почав оглядати його тіло. Проте юнак знову замугикав. Єврей підняв голову, перевів погляд пильних очей на обличчя Раковича, але не сказав жодного слова. Степан дивився на нього, благаючи німим поглядом. «Ну давай, розповідай, скажи нарешті всю правду. Молодий панич бажає дізнатися, що сталося на полі битви по тому, як він знепритомнів. А також чому ним опікується Моше, а не хтось із служників його шляхетного батька. А також, мабуть, бажає знати, куди це ми скачемо і вдень, і вночі». Степан не відводив напруженого погляду від обличчя єврея. Моше обіцяв молодому паничеві розповісти все. Степан застогнав, мовляв: «Так, так, розповідай хучіш».
І Моше виконає обіцянку невдовзі, тільки ось обробить рани молодого панича і розповість. Нехай молодий панич повірить. Моше чудово розуміє його занепокоєння. Але ж Моше бачить ситуацію так, як не бачить молодий панич. Тож молодому паничеві краще відшукати у своєму зраненому серці бодай краплиночку смиренності і терпцю, спочатку лікування, потім розповідь. Так буде краще. І оскільки Ракович не стогнав, скільки не мугикав, клятий мушка лишався незламним. Спочатку лікування, розповідь потім. Довелось таки терпляче вичікувати, доки єврей огляне всі до останньої рани, змастить їх пахучими мазями з невеличких горщичків, перев'яже ляною тканиною та сховає скриньку. Лише тоді єврей заговорив знов, присівши у бричці поруч із Степаном. Нехай молодий панич збере докупи всю свою мужність, бо вона йому зараз дуже-дуже знадобиться. Отже, як молодий панич, мабуть, вже здогадався, битву виграли московити. Рештки шведської армії відступили з поля бою, а під їхнім прикриттям відійшли король Карл та гетьман Мазепа. Ракович заплющив очі та застогнав. Так, так, він сам чув сигнали ріжків. Це і був відступ. Катастрофа. Катастрофа. Але оскільки незадовго перед відходом молодий панич покинув гетьмана, якому заприсягався віддано служити, то серед інших сердюків він відтепер справедливо вважається зрадником. Тільки нехай панич не гнівається на Моше, адже гніватись на правдиві слова не можна, ніяк не можна. Тому хоч гетьману Яну Мазепі вдалося врятуватись від переслідувань московитів, Моше не повіз молодого панича слідом за гетьманом.